Санкарі з Кременця Максим Панчук, Антон Шевчук та Дарина Федорчук завершили виступи на четвертих зимових юнацьких олімпійських іграх. Максим Панчук разом з львівським спортсменом Андрієм Муцом на двомісних санях фінішували сьомими з 11 екіпажів. Показали два хороших стабільних заїзди. Не вистачило нам старту. На попередніх змаганнях старт був кращий. Так, в цілому ми задоволені своїм результатом. Із 17 спортсменів на одномісних санях 12-й результат у ще одного спортсмена з Кременця Антона Шевчука. Змагання в мене пройшли успішно. Я показав хороший результат в особистому заїзді і гарно виступив в естафеті. Я результатом задоволений і, на мою думку, я зробив все, що мав. Дарина Федорчук із 30 санкарок показала 17-й результат. У командній естафеті наші спортсмени на п'ятому місці з 10 збірних. Щиро радію за їхній результат, бажаю подальших успіхів і знаю, що сам Бог тільки з нами переживав цей непростий шлях. Також щойно повідомили новину, що український скелетоніст зупинився на другій позиції. І, чесно, радію за такий результат нашої України. Також бронза в нас є в біатлоні, тому Україні є чим пишатися. Юнацькі олімпійські ігри триватимуть до 1 лютого, каже Світлана Кравчук. За її словами, Україну на змаганнях представляють 44 спортсмени, семеро з них з Тернопільщини.